На столичній оболоні в авто знайшли тіло чоловіка без голови. Його знайшов перехожий, який відразу викликав на вулицю Богатирську правоохоронців. Копи виявили автомобіль, в якому й перебувало мертве тіло із характерними від вибуху травмами. У салоні машини було виявлено важіль від гранати та металеві рештки, які відправили на експертизу для встановлення пристрою, який вибухнув.